Привіт, друзі, підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Також не забувайте про телеграм посилання в шапці профілю. Директор інформаційно-консалтингової компанії Дефенс Експрес Сергій Згурець зазначив, що країни НАТО проводять навчання у чутливих зонах для РФ. Про це він сказав в ефірі телеканалу Еспресо. НАТО не вперше проводить навчання. За останні три місяці були навчання і в Румунії поблизу українських кордонів. Були авіаційні навчання країн НАТО. Зараз бомбардувальники Б 52 працюють у повітряному просторі в чутливих зонах для РФ. Відбувається відлуння заяв Путіна про вихід із договору про стратегічне наступальне озброєння. Зазначив Згурець. За його словами, країни НАТО не відкидають різних сценаріїв у розвитку ситуації. Дії Путіна в Україні змушують європейців активніше готувати свої збройні сили. Та проводити навчання країни НАТО не виключають різних сценаріїв розвитку ситуації і розуміють, що потрібно забезпечувати не тільки розвиток своїх армій, а починати готувати свої підрозділи до ведення бойових дій. Поки що важко сказати, чи втягнуться країни НАТО в бойові дії, але не виключати чорних лебедів, які можуть призвести до застосування п'ятої статті НАТО. Заголосив Згурець. Додамо США, Німеччина і Польща ведуть переговори щодо проведення спільних військових навчань у Польщі. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис. Пісторіус. він заявив, що військові маневри в країні, яка межує з Україною, були б дуже чітким сигналом союзникам НАТО, а також президенту РФ Путіну, але не повідомив деталей, зазначивши лише, що наразі розглядається можливість спільних навчань. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.